Всю ніч не закінчується робота в окружній виборчій комісії, яка знаходиться в кінотеатрі «Київська Русь». Сюди звозять протоколи з усього округу номер 148. Які наразі є дані та які підрахунки голосів, спробуємо дізнатися просто зараз. Великий і малий зали Київської Русі переповнені людьми з усіх містечок і віддалених глибинок нашого округу. Кожен зайнятий своїм ділом, чекає черги чи заповнює необхідні документи. Зморені люди, заклопотані роботою та все ж сповнені надією на світле майбутнє. Завжди нормально. Нормально? Да. Як оцінити явку населення? Як завжди, процентів 70. Тільки виборці прийшли на дільницю і проголосували. На село невелике, 280 виборців. І 180 проголосували. Ну, 2 години поспали і сюди приїхали, в ОВК. Хорошо, дуже хорошо. У нас люди привітні, 75% проголосували виборців, йшли привітні, як святом всіх поздравляли. Приходили люди до нас, нас поздравляли святом, ми їх поздравляли, дуже хорошо пройшло. Кожен хотів в основному, щоб війна скоріше прекратилася. Кожен йшов і так, що якби тільки закінчилась війна, щоб не вбивали наших людей, наших дітей. Скільки вже не спите? А то вже секрет. То вже секрет? То вже секрет. Ну а сили в собі нормально відчуваєте? Ну ми ж сільські люди. Ми все, що хочеш, видержимо. Привикли. Ну, раді якоїсь нашої країни. І це видержимо. Чепуха. Надо. Явка виборців десь так 70% відбулася. Да. А здебільшого хто? Молодь? Здебільшого пенсіонери, бо село таке. Да. Ну і молодь теж. А нас взагалі активність? Ну, люди... ну непогана активність, так. Да. Місце є, що довго спів всьому. Чекаємо своєї черги. Ми віримо. Якби ми не вірили, ми б не йшли на вибори. І 2 дні ми б не працювали. Вже 2 сутки та не спити. 2 суток. Не то, що 2 суток. З усього округу, як на навчання, з'їхались правоохоронці, які супроводжують членів виборчих дільниць. Кількість людей у формі та зі зброєю просто зашкалює. У великому залі представники окружної виборчої комісії підраховують протоколи для їх подальшої передачі в ЦВК. Всього по 148 округу було зареєстровано в списках виборців 15257 осіб, і з них проголосувало 68738. Тобто скарг до ОВК ніяких не надходило, тобто все пройшло у нас спокійно, без пришестів. Всього у нас 219 дільниць, вже успіли прийняти 120 дільниць. Тобто робота триває, в самому розквіті, роботи ще дуже багато, попереду ще не одна безсонна ніч, але ми тримаємося, ми молодці, ми переможемо. Ну, 2 місяці, ну без сна третю ніч. Третю ніч ми вже тут без сна і працюємо. Ну, працюємо ради держави, ради нації, ради нашого майбутнього. Енергія є, я надіюсь, що все буде на краще. Нова влада, яка прийде до нас, прийде з поліпшенням. Явка цього року невелика, приблизно по нашому округу приблизно 57%. Молодь у нас трошки невідповідально віднеслася до виборів. Бо більш похилого віку люди приходили, голосували, але молоді було дуже мало. Люди постійно прибувають і передають свої дані та протоколи для подальшої обробки. Робота не спиняється ні на хвилину. Наша функція – зібрати всі документи, які принесли бюлетені, і по одномандатному, і по загальнодержавному виборчому округу все складаємо. Предмети – це теж контрольні талони, які вкидали у скриньки. Ну, вся документація по кожному. Бачите, Саковський. Да. Вказана, яка дільниця, вказана он, назва дільниці. А от кількість 25, кількість, скільки бюлетенів? Да, це за нього, так. Це за нього, підписи всіх. Ну, все гарно складено. Протоколи передаються туди, зачитує голова, ми приймаємо, пакуємо, це все буде в архів. Віддають ті, що не використані, і отривні талони, тут всі повний контроль. Ось контрольні талони, ось ідуть. Контрольні талони ми передаємо, вони там фіксуються, і потім сюди теж вкидаємо. Сужайте його не відкрили. Абсолютно.
клею зверху. Ось воно, бачите, воно по номеру, все ЦВК, всі номери, рукою. Фіксується все. У цій злагодженій метушні нам все ж вдалося одним із перших отримати попередні дані по рейтингу мажоритарних кандидатів та дізнатись, хто буде представляти наш округ в парламенті. Станом на 10.22, 27 жовтня, маємо такі дані. Оброблено 38% протоколів дільничних виборчих комісій, загальна кількість виборчих дільниць 219, зараз оброблено 84. І за попередніми даними лідирує Іщейкін Костянтин Євгенович 24%, Пилипенко Володимир Пилипович 14%, Новіков Віктор Володимирович 11%, Чеверда Юрій Григорович 9,3%, Саковський Юрій Борисович 8,4%, Коряк Василь Васильович 7,7%, усі інші зайняли менше 5%. До 17-ї години ми будемо мати більш точну інформацію оброблених протоколів по 148-му виборчому округу.